Рекордну кількість нагород в історії вручення британської театральної премії імені Лоуренса Олів'є зібрала п'єса «Гаррі Поттер і прокляте дитя». Урочиста церемонія вручення нагород відбулась в Лондоні в Альберт-холі. Спектакль був представлений в 11 номінаціях, переміг у 9. Продовження саги про чарівника і його друзів відзначили за найкращих акторів, режисера, звук, світло і костюми. Прем'єра п'єси відбулася торік з небаченим аншлагом. 1977.